Вітаю усіх на своєму каналі. Це канал Вишивальні пригоди. І з минулого відео пройшов місяць. Зараз у нас кайстришник. І давайте поглядим, що я поспела чи не поспела навишивати за вересень місяць. Так, і перше у нас буде це моя спадарня. Книжечка. Сховаємо. Спадарня. У минулому місяці вона виглядала ось так. Тобто, на мою думку, я неблаго проснулась. Тим більше, що це такий не основний процес. Я його основно вишиваю, коли хочу відпочити. Так, як я і планувала. Я зробила ліхтарики. Так, я спочатку думала, що я вишию тільки ось ці 4, але так отримала, що у мене гапало ниті, і я вишивала тому, що ось ці 3. Ну, коли ниток хватало, то вишивала. Коли, як бачите, вот эти бонковые кольори червоного таких, у меня уже не хапало нитки, более короткого отрезала, то тут засталося недовишиване. Так. І так само я просунула тло, бо мені хотілося отримати уже вишитий ліхтарик, вишитий місяць. І плюс ще хотіла зробити вугол, щоб уже бачити який-небудь вугол відшитим. В принципе, тут не складно, тут вышивается только 2 колерами. Это черный и такие темно-темно-синий. В принципе, нитями на диво уличшить, что это финская вышивка, финская схема, то я, в принципе, довольна. То они не светят, колер приемный, без проблем. Не ведаю, чи тут побачите, что ось тут, это темно-темно-синий колер. Он такий вельми приємний. На камеру тут не бачно, може бути. Так, але в житті вельми приємний, мені подобається. А ось тут уже йде чорний. Ось тут чорний-чорний. І чорний не, ну, така собі нитка, щиро кажучи, бо пиццами тут дюра від неї зостається, не вельми грубая вона, я б сказала. А синій колір приємний. І плюс я тут ще вишивала ось сукенка жінки. Ось ця ж сукеночка. Тут вишита у мене вже бачен подол її. Тут плотик сама вишилась, і я вже починаю бачити її твар, руки, ось друга рука і музичний інструмент. В принципі, я все думаю сесть і вишити її твар, зрозуміти, що треба там мені трошки випоротнити і переробити її твар, але поки що я займаюся ось цим лівим боком, лівим нижнім углом, можна сказати. Тому виявляю твар без уваги, кажучи. Я вже, коли вишивала, я думала, так, ось так. Я думала, що ось це темно-темно такий, темно-блякло-фіолетовий, це є вусне. Але як минуло з уснах, це є червоний мада. Не ведаю, мені падається, що все ж таки треба буде робити бек на її твари, бо не вельми зрозуміло, де що. А у схемі бек не підугледжується. То як, так само, як і на ліхтарик. Бо коли на малюнок глядить, там є... Давайте я покажу. Тут малюнок, це малюнок, а не вишивка вже. Так, відомо, тут більш докладно пропрацьовано. Але ось тут бачно, що це ліхтарики, ось такі ліхтарики, що не паперові ліхтарики. І тому тут є такі полосочки, за які, ну, на які тримається ГТ папірик. І я так лежу на этот ліхтарик. В принципі, те, що вишити ліхтарик мені подобається, але, може бути, все ж таки зробити їм боком ось ці полоси. Вот не веду, треба в огульном глядеть, як вишиться. Так, это что мне по спадарне. Давайте откладем. Это моя ниточка была. Ниточка. Далее я не витримала. Що я маю на увазі не витримала, бо я почала новий рушник. В той час, як я не скончила старий. Так, видите, у меня был рушник, який вишивала кришки, а я її ніщо не витримала, мені вельми хотілося почати. І я почала ось гэта. Так. Вот, хіба що весь у кадр не влізає, але, в принципі, тут, розумієте. Тут ён
Так, по-перше, що я маю на увазі не витримала. Побачите? Ні, тут не побачите. Побачите ось тут. Есть и прутик. Тут прутик есть, а тут уже нема. Так. І ось на гэтым боку так само прутик. Ось тут він есть, а тут його і вже нема. Это значит не витримала, тому що я коли починала, я вельми хотіла вже почати, але треба зробити край, розумієте, щоб не посипалось ні. Тому я почала ось отсюль робити прутик і пішла робить... у меня тут еще нитки лежать, господи. Капотом не резать. Пошла робить прутик, робила. Тут у меня еще есть прутик. Есть. Ой, бачите, який он довгий. Он тут полметра. Это полметра у меня тканины. Ось тут, ось это той самый бок, он тут прутик проробила. Потом я повернула, вышила в угол. Пошла, зробила ось это короткий край. Почала робить тут. І щось я подумала, а навіщо мені до кінця закінчувати робити прутик, коли я можу вже почати вишивати? Логично? Логично. Тому я довшивала до кінця ниті, там бачили, сколько мне было, и пошла вышивать. Это бок ось это, бок ось это вишивка, это было то, что перше початково я робила. Так. І бачите, вельми добре. Чому? Тлумачу. Бо я на свою хвору голову вирішила почати рушник робити тоді, коли я захворіла. І нет, как бы лежать просто и отпочивать. Я не могла лежать и отпочивать, потому что думаю, ну я же лежу, заснуть я не могу. Руки у меня просто лежать нічого не робить. Руки вольні. Ну нельзя так, аби руки були вольні, у них нічого не було. І треба как бы завсюди у руках щось було. Ось так. Тому, значить, навіть коли у тебе температуру ти помираєш, треба нечто доробити. Ну, ось я і сіла робити рушник. Відомо на свою дренную голову, у меня уже мозги не варили ніяк. Что я там села, робила, уже не страшно вспомнить. Кстати, тем, что я починала прокладать ряд перший, он был тримлюється ось тут. Ось тут мій перший ряд йшов, зараз його ні. Я починала ось так вишивати, вишивала, до кінця вишивала. Починала переходити на інший ряд, другий. Розуміла, що неправильно вишивала, розпарувала, починала заново. І так, я, може, 3-4 рази зробила, бо зовсім я вже не розуміла, що відбувається, що я роблю. Починала. Потім ніякий момент мені трошки трималася, і думаю, алілуя, дякую Богу, почала вишивати. Зробила тут шмат рядков. Давайте полічимо, скільки. І у тут було рядков. Так, это первый. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. Ну, 13 шмат. Коли не поблытало, то 13 рядков. Ну, вот и довольно шмат все ж таки. Робила, и потом я бачу, что тут у меня тканина пошла хвалями. Бачно, тут не бачно, ну и нитку повитягувала все ж таки. Ну, может быть, бачно, ось тут тень засталась. Ось тут было вельми стягнуто, ось тут. Короче, там, где было у меня провышивано вот про одну ниточку, ось так. Получается, тоже шатаюсь. Про одну ниточку, то ось так было вышито. Она стягнулась, то есть отрималась, что у меня ось так идет хвалями тканина уся. І, ну, відомо, це не вельми ладно. І коли я вже почала тут стягуватися, то і далі буде протягувати його взору стягуватися. Я така, робити нема чого, треба витягувати, випарувати. І ось так я вже випарила тут, ось тут дві випарила і ось тут дві випарила. І щось мені так сумно стало, тому що шпараться шмат прийшло на це. І так лінота було, плюс що это і витягується на доволі складано ось. Що я думаю, кину это. Ось кину, ось так, кину возьму і почну з іншого боку. Надо почну робити. Тому зараз я вам покажу. Зараз я скручу його і покажу.
покажу, як і там у мене процес відбувається на другій боці. На другому боку там, дякую Богу, все ліпій. Пішло б, як треба. Ой, господи, я его кружу уже по 20 разів мені питається притягую туди-сюди, а прутику сюди робити ніяк не можу. Ну, ленота не хочу сідати за прутиком. Так, ось, так, снова виштаю. Ось, он только, я б не сказала, що до гори ногами, бо все ж таки от, прутиком вишивається якраз таки переворачиваешь весь тканину на 180 градусов, то вот так вышиваешь, то переворачиваешь, и когда я вам показывала, вышиваешь інший ряд. Там вот так. Тут у меня уже недороблений край, але нам все, я обметала его. Ай, как спилась, тут ось короткий край, и там еще трошки. Так, короткий край, слушайте, давайте я померю, сколько это у меня будет. Ага, сантиметр у меня тут есть. Короткий край, это я маю на увазі. Так, ну, 44 сантиметрика, слухайте. Нормально. Не бланко, хочу сказать. Так, это я его скручиваю. Не люблю, когда он так валяется. Как бы все ровненько было на своих местах. Взял, подсовала, поклала на место, как будто не шикать. Так, сколько я тут наробила? 3, 4, 5. О, сбилась. Давайте еще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Слухайте, 10? Не, все же не 10, а 9, потому что 1 это початок у меня нитка. 9 рядков наробила. Уже вышитый... Так, мне что не хочет фокусоваться. Вышитый один элемент. От, зловилося. Вишитий ось цей трьохвугольничок у мене, хоп. Цілком. Далі там потім тримаються ось такі ромб, над ним буде, коли не помиляюсь. І там буде уже великий потім ромбик, коли я не помиляюсь. Ну, самый великий элемент тут ось цей ромб, он так, бачите? І він потім іде розширяється, потім зменшається. І там у його у середині так само вишивається. А ось це так само маль що скончено. Буде таких трохугольничок такий. В принципі, мені подобається, як тут зараз виглядають. Тобок я просто не можу наглядеться, щиро кажучи. Але схема, ну, сам узор доволі складаний, бо що не хочеш фокусуватися весь час? Ось так. Бо тут шмат, де треба вишивати праз одну нить. Тобто ось тут, я так сказала, ось тут мені була проблема стягнути на тим боку. І ось тут так само ось по одному вишивається. І, ну, тут стягнуто так само, але за кошт того, що сусідні ниті все ж таки я розтопирую, чи як це назвати, то добре все виглядає. Ну, вибачайся, ось шатає. І так. Ось тут так само раз одну нить увесь час вишивалася. І далі, коли ромб буде пошиватися, там так само буде по одной нити весь час вести. Головне тут не перетягувати. Але мені подобається. У мене, я ще кажу, цей процес от... Так, что кажется, я этот процесс пока что отклала, он просто у меня висит, когда лежит на канапе, ось так ось висит, лежит, как сказать, и я просто гляжу на него, милуюсь, потому что такая прихожусь, ну, вот недошитая, ну, вот, хотя, ну, вот не хочу, думаю, что у меня вот это усё, вот отсюль до отсюль треба вышивать. И еще другий бок потом распарывать и снова вышивать. Я не хочу об этом думать. Я хочу глядеть на эту прихожость. З отворотного боку ось тут негатив. Ух ты! Слухайте, я заважила, что тут у меня некий жах. Что это?
Так, я только что зауважила, что мне ось тут, ось бачите, фокусувалось-то, ні? Так, у меня ось тут узелок, походу, завязался на нити, и я не заважила, то будет отворотный бок. И вышла ось так. Не знаю, тут может треба наново взять, перетягнуть нить. Вот я не знаю, чего это конец, чего это початок рада. Але в випадку тут, ну, тут близко до конца, чи на початку можна зробити. Все ж таки не заважила. Тобто ж поглядела. Тут узелочок есть. В ушах які. Тобто ж поглядела за правди. Так, вышиваю я татармальцы нити. Колька у меня складен. Слухайте, колька у меня складен нити. Давайте полечим. Тут у меня раз, два, три складены. Три складены. И я вот так складываю, вышиваю тобок. Термильце вышиваю у 6 нитей. У 6 нитей? У 6 нитей. Сама себе здивляюсь. Я уже забыла, бо отклалась. Правда, я абсолютно переключилась на інший процес, чесно кажучи. Так, давайте я верну в это туда, где было. И мы с вами поглядим на... Пока что не на то, что я вышиваю, на то, что я переключилась, а то, что я купила. Так, я купила что? Правильно, схемы электронные. Планировалось, что я возьму 3 схемы. Але, видите, як на кассе стоит у краме. Ну, там цукерочки какие-нибудь лежат. Я такие, ну, возьмем, почему бы нет. Ну, ось так отрималось, что планировалось 5, а я захотела 6. Все-таки писать. Ну, ничего страшного. Так, по-перше, это, так, это все надійно-горні схеми. Это ось эти домики. Такі домики трьох поросят їх називають. Бо схема особливий кожен домик, але я планую їх вишивати ось так. Ось 3 на одной конве. Они тут не маленькие, в принципе, 20 на 20 сантиметров, на 20 на 15, но невеликие. Домик. Ну, бачите, домики с клеткой. Да что рукой рассказывать. Шматиками, что я усіма этими вышивками робить. У меня планы просто наполеоновские, а сейчас у меня не то капшмат, знаете. Так, еще я купила вот это 2 півничках. Півень у маках и... А як это называется? Півень у маках, этот півень у розах, хіба что. Не написано название. Окей, хай буде півень. Я просто называю это фиолетовый и червоный півень. Был еще 3-й півень, такие зелененькие, но але мне не вельми подобається, бо, по-перше, тут, бачите, они глядять у бок, а то як би глядел на тебя самого. Это мне не вельми сподобалося. И плюс мне треба 2 малюночка. 2 вишивки, 2 півніка, бо я планую якби на 2 особних тканинках вишити. Вибачаюсь. Особных тканинках вышить. И кап повешать потом на зверы. Такие зверы, где посередине такое шкло стоит. У звера, коли вы разумеете. Капы просто гэтые габелины потом с вышивкой хавали, то есть шкло, каб ніхто не падглядывал до меня. Неяк так. Таму 3-й півень уж ніяк нікуди і не лез, щиро кажучи. Так, давайте ось так. Я бачила его так, что вот этот фиолет выглядит налево, а вот этот червоный на него недовольно квакает. Тут оно так само, до речі, невелике, 20-70 сантиметров будет. И я планировала его вышить разом с этими домиками, то есть посеред тканинки. Вот, например, одну тканинку брать, посередине будет этот півничок, а сверху вот эти 3 домики. Вот так будет вышиты. Тобто, как протягивать малюнок, как пригоже было. И не знаю, может быть, у ней капсації будет подобно на кафлю, коли посередине кафлі там
вот квадратный кафель, посередине там малюнок, например, кветки какой-нибудь, а сверху и снизу больше дробный малюночек, які повторяются один за одним. Каб упрыгожыць, падкрэсліць малюнак, што пасярэдзіне. Вот тое самае, як на кафлях малюю, тое самае хочу вышыць. Не знаю, правда, як па памерам будет, потому что этот певнік, мне падаецца, ўсё ж таки амаль такого же самого памера, як і домікі. І ну, это, мне падаецца, не вельмі добра будет, калі цэнтральны галоўны элемент будет аднаго памера з дадатковым элементам. Тому треба яшчэ падумаць. Але я купила домікі, не знаю, мне падаецца, ўсё ж таки атрымаецца так, як я хочу. Спадзяюся. Они тут усе, бачыце, розныя. Цікавей было глядзець. Ну, в любом выпадку, я вельмі хотела певника фиолетового, потому что я шмат бачила отшивов на этого певника. Невероятно пригожий, он такие котистые. Чурбан потраплялся не менее. Зеленый, амаль что я и не бачила. Отшивов. И третий, схему, якую я не планувала, але я купила, но так атрымалася. Я не хотела, але так атрымалася. Это вот такой, я не знаю, чи это заяц. Ну, мне пытается, что это заяц. Все ж таки не написано там ничего. Заяц с кавой. Просто поглядела на него и побачила себя у им. Вот это я, як наркоманка, я не атрымаю наступную дозу каву. Ось так сижу, трусуся. Злая на всіх. Ну і плюс я ще бачила у Belfast, так я не помиляюсь, вийшла така тканинка з кавовими тернями. Мені подается, вельми файно будет выглядать. Это трусик на этой тканинке. Он тут 133 на 143 крызика. Ну, невеличкий. На кухне пытается процесс повесить. Не благо. Да и вышивать амаль что ничего. Что вот трусик, імбричок. А это такие шивки уже можно написать. Каву, кофта я хочу перекласть, написать как кава. Все штуки. Ну, просто невеличко. Так. Еще я тут не купляла, а я доставала себе малиночек. Ось такие настоечки маленькие. Это сладничники от Америки. Чего я друкувала, я думала, максимум их вышить для певников. Ось мои певники. И коли не вышивать сверху не домики, ось як планувала, а, наприклад, ось ці слонічники. Бо вони горизонтальні, якраз те, що мені треба, і вони великого поміра. Я не впевнена, бо тут кветки і тут кветки. Ну, чи буде воно разом глядеться, я не впевнена. Ці домики, ось ж таки, це те саме, що треба бути висковий півничок і зверху якісь хатки. І блак. В принципі, я ще думаю, тканини, нічого, ні ниті, ні тканин, нічого я ще не купляла. Тому є час подумати. Так, ну зараз ми перейдемо до того процесу, великого, огроменного процесу, на який я переключилась, який займів мене хіба що ближайшие 6 месяцев, то буде до весны, я буду з ним забавлятися. Я думаю. А ось такі у мене стос не папіри, а тканини. І ось так я вже все порезала. Коли ви розумієте, що це ви розумієте. Коли ні, то я вам скажу, хочу сказати, що це буде матка боска кашуля. Я тут уже все викрила. Это мне заняло, дети, 2 дні. 2 дні мається на увазі. Це 3 години, які розтягнулися на 2 дні. По часу так агулу у мене нема. И нема настолько, что я, наприклад, ось каунірок брала на працу. Тобто я поки їду на працу, у мене є 20 хвилин позайматися в автобусі вишивки. І агулом на самой праці, на перепиночках могу споймать 20-25 хвилин. Сама могу этим позайматися. Тобто, і
затрымліваецца сколькі? За 4 дні, хіба што за 4 дні я паспела выкройкі зрабіць і на працы паспела зрабіць так. Хіба што тут лепей паказаць, будет бачна. Выцягнула вось ніці для пруціка, выцягнула нічкі на 2 каўнерках і палек раз штука, палек у меня яшчэ один павінен быць. Так, і да, палек 2 штука. То бок тут таксама выцягнула ніці для пруціка. То бок гэта я паспела ўсё ў аўтобусе зрабіць, бо турсец складана трошки вышываць, але я вышываю, паверце, все равно. А ніці выцягнуць, ну, без праблем іх там. І так, вось этот я уже, это палек у меня, я уже сидела, вышивала дома. Як бачите, тут дірочки ось такі ось у мене. Чи пригожі яны, чи ні? Ну, не благо, але можна і лепей. Лепей было зрабіць. Але вось это я дірочки, пручик робила дома, пакуль сидела. Вось тут вось этот, як сказать, склала краі, чи як это называется. Это я пакуль ехала до працы, в автобусе сидела, ось так на руках складывала. Ну, не сказать, как зручно, але не благо. Жить можно, в принципе. И вось этот каўнерык, амаль што можна сказаць, што ён аўтобусны, бо я амаль што ўсё зрабіла его ў аўтобусе на працы. Да бок я выцягнула нить для прутика, склала краі і потым уже сам прутик і рабіла. На працы ў аўтобусе атрымлівалася. Так, атрымліваецца, сколько я вышила? Вось тут дакладна на працы вышила, і вось, ну, хай будет вось так недзе на працы вышила. Да, без этого столечка я вышла на працы. Это у меня, ну, 3 дні, короче, не займалася гэта. 3 дні там по полгодинки. То бок нормально. Бо нават вось эти каўнерыка просто вышыць, ну, это гадзіны 1,5 чи 2 мне трэба. Нават не гледзячы на тое, што тут, ну, что-то хутенька маленькая праца, але часу займае, каб все добра зрабіць шмат. На жаль. І то, што я рабіла не ў месці, у месці, якім вельмі трасецца ўсё, можна заўважыць па тым, як зроблена вось этот бок, напрыклад. Бо бачыце, ось тут дзірачкі у мяне вялікія, а ось тут в углу, ну тут еще можна больше мець, а тут вот зусім маленькія яны. Маленечкія. Это все тому, что я не побачила нить. Бо калі вышиваю з прутчиком, трэба ісці по одной ніці. А я з-за траски не заважила і прийшла вышиваць по іншай ніці і атрымалася, як атрымалася уже. На жаль, так. Але улічвайце, што гэта каўнерык, і он будзе вось так, давайте, складвацца. Ось так. То гэтага ніхто не заўважыць. Мы не будем нікому гэтым расказваць. Неяк так. Так, в принципе, на гэтым гэта все, што я хацела сказаць у гэтым месяцы, што я вышывала, як бывала. Магчыма, штосьці было яшчэ, але ведаеце, калі ты працягам месяца штосьці адбываецца, штосьці вышываеш, штосьці купляецца, штосьці не атрымліваецца, ты пачынаеш нанова, вельмі складана хтось утрымаць у галаве. У канцы месяца, калі даеш справаздачу, ты уже сидишь и что рассказывать, а что было, ты ничего не памятаешь, не памятаешь, что раніцам было. Бо я не знаю, магчыма, як запишу гэта відео, я адразу пачну записывать відео на наступны месяц, так, каб, ну, больш адэкватны был мой аповед і больш дакладны. Магчыма, так я могу больш сказаць і больш зразумела данесці, што я хачу сказаць свае думкі. Таму вось гэта відео на гэты месяц атрымалася так, як атрымалася. Дзякую вялікі за ўвагу. Я пойду записать відео на наступны месяц. Пачынаць
на наступний місяць пісаць відэо. Ну а вы пакуль што яшчэ тут. Не забудьте поставить падабайку, написать что-нибудь прыемнае, не вельмі прыемнае ў каментары і калі вам не шкада, не складана, подпісацца на канал. Дзякуй вяліка за увагу.